вечора, шановні пані та панове. Вітаємо на концерті Моцарт та його друзі камерного оркестру «Режесанс». Диригент Катерина Косицька. Перед початком виставку велике прохання перевести свої мобільні телефони в режим без звуку. Дякую. Дмитро Степанович Бортнянський, український композитор, співак і диригент, початкову музичну освіту здобув в Глухівській співацькій школі, яка готувала співаків до придворної хорової капели в Петербурзі. У юному віці його засильний голос і музикальність вирізнив з-поміж однолітків Марко Полторацький і забрав на Московщину до Петербурга, до хорової капели, де він навчався в її керівника, італійського композитора і аранжувальника Бальдасаре Галуппі. Згодом Галуппі, за вказівкою цариці Єлизавети Петрівни, взяв свого вихованця до Італії, де він навчався протягом 10 років у Венеції, Болоньї, Римі та Неаполі. В Італії були з успіхом поставлені опери Бортнянського на італійське лібретто «Креонт», «Алкід» і «Квінт Фабі». Бортнянський бере участь у діяльності музичної академії в Болоньї. Його опери йшли у Венеціанському театрі «Сант-Бенедетто». Бортнянський і Моцарт жили і творили в одну епоху, писали музику за єдиним каноном. Обох називали орфеями, хоча доля й не звела їх, та безперечно були вони добре обізнані з добробком один одного. Дмитро Бортнянський, увертюра до опери «Алкід». Thank you.
розпусник. Весела драма у двох діях – Вольфганг Амадея Моцарта на лібретто Лоранцо де Понте. Опера була написана на замовлення Празького театру після блискучого успіху «Весілля Фігаро». Прем'єра відбулася 29 жовтня 1787 року в Празі. У різних творах Дон Жуан має якусь іншу якість. У Пушкіна – вічного героя комедії дієвого собою трагедії. У Ліни Костенко – борець за свободу. Мольєр показує свого героя як суб'єкта пристрасного, прямолінійного, чесного в межах своїх особистих бажань. У Моцарта ж Дон Жуан постає як звабний дівочих сердець, який боїться відповідальності. Церліна постає як учениця Дон Жуана, яка потім переймає риси та поведінку. Дуетіно «Лачідарем Ламано» – рученьку «Дай кохана» з опери «Дон Жуан» – перша дія номер 7. Переклад. «Дон Жуан, рученьку дай кохана, бачиш он там мій дім, близиться мить жадана, удвох туди ходім. Церліна, чи й ти сама не знаю, так доля зна чому, бажає серце раю, та зради я боюсь. Дон Жуан, будеш моя церліно, а як же хлопця кину? Щастя тебе чекає, в мене вже сил немає. Ну ходімо ж, Дон Жуан та церліна, ходімо, ходім, коханий, без зради, без обману, з'єднаємось в любов, ходім до тебе в дім». Там жде нас любов. Вольфганг Амадей Моцарт, дуетіно «Лачідарем Ламано» з опери «Дон Жуан», перша дія номер 7. Солісти Анна Зарецька та Павло Бельський.
початок 1772 року Вольфганг Амадей Моцарту лише 16 років, і він пише 15-ту симфонію «Соль мажор». У примітці до рукопису автографу вказується, що вона, можливо, була написана для релігійних подій, можливо, на честь нового архієпископа Зальцбурга. Симфонія складається з 4 частин – «Алегро», «Анданте», «Менует і трію», «Престо». Велике прохання до вас між частинами не аплодувати. Вольфганг Амадей Моцарт, симфонія номер 15. Thank you.
Закінчила творчий шлях Моцарта. Перше поставлено на 30 вересня 1791 року у Відні, в театрі «Автер Віден». А через 2 місяці композитор помер. Арія Папагено «Перша дія» «Der Vogelfänger, bin ich ja», «Який птахолов, краса», переклад. «То всім відомо, гой я гой, і знають і старі малі про мене геть по всій землі. Коли лунає мій свисток, пташки злітаються в кружок. Всіма це вміння визнане, і Папагено звуть мене. До діла ставлюсь без нудьги, але все ж сумно без подруги. Весь день мене серед лісів, ніхто не чує, крім птахів. Дівчатам не цікавий я, хоч гарна пісенька моя. Є та, що в моїх мріях
який віддав би серце їй одній. Вольфганг Амадей Моцарт, опера «Чарівна флейта», перша дія, арія Папагено, «Der Vogelfänger», «Bin ich ja», соліст Павло Бельський. Пише свою наступну 16-ту симфонію до мажор. Симфонія складається з трьох частин: Allegro, Maestoso, Andante Grazioso, Allegro. Вольфганг Амадей Моцарт, симфонія номер 16, виконує камерний оркестр Ренесанс, диригент Катерина Косецька. Thank you.
Шановні глядачі, перший відділ завершено. Перерив 10 хвилин. Дякую.